Вітаю, шановне панство. Хто там просив сало? І так, показую вам сало. Воно готове. 2 дні постояло воно в холодильничку. Будемо зараз пробувати. А пахне як? Так, беру шматочок. Буду нарізати. Дивіться, як воно вийшло. Додавала копчену паприку. Так пахне. Клас. Спеції беру. Сіль, різні трави, змішую це все. Тут у мене перець чорний, паприка копчена, хмелі, сунелі, італійські трави, чесничок сушений. Все перемішую з сіллю і додаємо до сала. Натираємо наше сало. Ось так. Гарно. Спеції як з усіх боків. Натерла гарненько спеціями із сіллю, перекладаю ось сюди судочок. Додаю ще ось такі 2 зубчики чесничку прямо сюди в судочок. Накриваю кришечкою і ставлю в холодильник. Ось таке салко вийшло. Клас. Супер. А тепер подивіться, що я зробила. Я взяла хлібчик, підсмажила його. А ну признавайтесь, хто так само робить, як я. І взяла чесничок. Боже, навіщо я це роблю? 9:25 вечора. Навіщо я це сало достала сьогодні? Саме зараз, увечері. Як втриматися і не скуштувати? Смакота. З кожним днем таке сало буде ставати все смачнішим і смачнішим.